маленькой выйти из векна. А здесь красота была. Парк, вот это все, зелень, в окно. Мне муж говорил, что это наше второй день рождения. Будем теперь его помнить, 22-е. Постоянно. Мне вот так кинуло. Я схватила собаку, кошка выбежала, я за кошкой, короче, хватать. Схватила кошку, и то она запряталась, выскочила, запряталась. И все, 2 секунды, и на машинку так с собакой. Как-то так. Хорошо, не туда подойти. Є деякі несучі конструкції, які пошкоджені. Саме тому місцевою владою були зроблені укріплення для того, щоб унеможливити цей обвал. А також найближчими днями буде зроблена така детальна інспекція і буде зрозуміло, яким чином потрібно укріплювати. Було знято 17 балконних плит, які також треба буде відновлювати. Тож загалом сьогодні загрози обвалу точно немає.